Вітаю вас, друзі! Сьогодні російські мерзоти знову атакували наші міста: Херсон, Суми, Київщину, столицю, били балістикою, надзвуковими ракетами, шахедами та не тільки. Швидких немає. Дивіться, як і машина горить. Анюта, знімаєш? На Київщині російські мерзоти знову били по продуктових складах, щоби лишити нас із вами без продовольства. Зараз там великі пожежі. Є, щоправда, деякі позитивні новини. Сьогодні було збито декілька балістичних ракет, тому що Україна напередодні отримала ракети-перехоплювачі до систем Петріот, але отримали ми їх дуже небагато. Росіяни – це мерзоти, у мене інших слів для них просто немає. І це абсолютне зло, яке має бути покаране. Зло можна зупинити не вмовляннями, не скаргами, а тільки силою. Тому я прошу вас додати нашому війську більше сили. Якщо ви ненавидите російських окупантів, якщо ви хочете посприяти помсті, зробіть будь-який донат. Закиньте на русоріз. Реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. До речі, і ще я сьогодні теж задонатив. А від початку цього місяця я закинув на русоріз і не тільки більше, ніж 400 тисяч гривень. Це кошти з тієї реклами, яку я продаю, ви могли її помітити останнім часом. Тому не дивуйтеся наступного разу. Кошти від рекламних інтеграцій ідуть передусім на допомогу силам безпеки та оборони України. До речі, що стосується українського війська, то сьогодні українські безпілотники завітали до Башкортостану. Їх помітили у місті Стерлітамак, але там, на жаль, без влучань попередньо. Опа, бахнуло что-то там. Вон збили одного. Крім того, компанія «Озон» заявила, що сьогодні вночі безпілотники влучили у її логістичні об'єкти у Оренбурзі та Уфі. У Оренбурзі начебто вже логістичний хаб відновив свою роботу, а логістичний комплекс у Уфі отримав незначні пошкодження. Ну, це принаймні поки що. Щось мені підказує, що ці логістичні хаби будуть знищені рано чи пізно. Але учора найкращі події можна було спостерігати у тимчасово окупованому Донецьку, який, як ви знаєте, 8 лет. 8 лет. Учора по об'єктах російських окупантів у тимчасово окупованому українському Донецьку було завдано масованого ракетного удару. І це настільки гарно виглядає та звучить, що я пропоную вам насолодитися переглядом майже повного відео. Уезжай в дома. Є різна інформація щодо того, чим саме атакували об'єкти у тимчасово окупованому Донецьку. Кажуть, що туди летіли і «Фламінго» нібито, але точно підтверджено, що були ракети Storm Shadow. Это ты что, крылатая ракета? Шторм Шедер. Аббревиатуру которым, видимо, СС. І, судячи із усього, ракети потрапили саме туди, куди й треба. У місцевих каналах почали писати про величезну кількість швидких, які виїхали на місця подій, а також закликали здавати кров терміново. За даними українських осінтерів, влучання було у 2 об'єкти. У промзону колишнього НДІ об'єкт використовувався як прихований пункт дислокації особового складу та штаб одного із дуже великих підрозділів російської армії, а також підземний паркінг недобудованого ЖК. Дворівневий комплекс використовувався як укриття для пускових установок та бронетехніки. Щось мені підказує, що ми із вами можемо доволі скоро побачити багато цікавих російських некрологів, у тому числі і з високопоставленими російськими офіцерами. Будемо чекати. Ну а пропаганда тим часом, як завжди, розповіла, що Україна вдарила суто по цивільних об'єктах і тому розбила 2 шибки. І через це багато загиблих. Киевские формирования прицельно нанесли удары по мирным объектам. Сложно даже представить, какой
разрушительной степени был удар. В результате удара много людей получили ранения разной степени тяжести, есть погибшие. Віримо. Але я із вами сьогодні хочу поговорити на тему того, як Владімір Путін може напасти на Україну і розв'язати війну, та навіть почати атакувати нашу країну ракетами. Ви собі тільки уявіть. І перш ніж я почну, зроблю іще одне невеличке оголошення. У нашої команди є один дуже амбітний проєкт. Ми хочемо створити аналітичний центр, який буде досліджувати сучасну війну і допомагати якісною аналітикою силам безпеки та оборони України. Але у цьому проєкті нам потрібен лідер, який буде займатися усіма організаційними процесами. Простіше кажучи, нам потрібен CEO. Тож, якщо вам це цікаво і ви маєте відповідні компетенції, подавайтеся. Посилання на вакансію я лишаю в описі до цього відео. Ну а тепер давайте поговоримо про те, що Путін може напасти на Україну. Учора західні медіа написали, що найближчим часом Російська Федерація планує посилити удари балістичними ракетами по Києву, у тому числі і по центру міста, а також по інфраструктурних об'єктах у інших українських містах. Ого, а ми то навіть і не думали. Ми й не здогадувалися, що Російська Федерація може балістичними ракетами атакувати наші міста. В принципі, не дивно, що Bloomberg про це написало, тому що це із посиланням на джерела у Кремлі. Я особисто сприймаю цю інформацію як дешеве російське ІПСО за 2 рубля, тому що і так ми прекрасно знаємо, що Росія веде війну проти нас і вона готова на будь-що, щоб знищити нашу країну, але тим не менш. Далі, по тексту, Російська Федерація готується посилити атаки, оскільки Путін вважає, що переговори зайшли у глухий кут. Вірити у таку нісенітницю може тільки людина, яка взагалі не стежить за перебігом російсько-української війни, тому що переговори не заходили у глухий кут, їх взагалі насправді не було. Владімір Путін, Російська Федерація не вели переговори, вони постійно висували нам ультиматуми, тому це маячня, як на мене. Ну а далі найголовніший висновок із цієї статті. У оточенні російського президента все більше побоюються, що в кінцевому підсумку він вдасться до використання тактичної ядерної зброї. Ситуація дуже серйозна. Можливо, Владіміру Путіну доведеться навіть запустити «Орєшнік» проти України? Это не блеф. Оця інформація була вкинута Кремлем на тлі іншої дуже важливої новини, на тлі візиту директора ЦРУ Сполучених Штатів Америки Редкліфа до Москви. І зараз ми знаємо вже більше, чому насправді він туди прилітав. За даними західних медіа, ЦРУ попередило Москву не чіпати країни Балтії та припинити підтримку Ірану. Глава ЦРУ Джон Редкліф під час таємного візиту до Москви цього тижня попередив російських посадовців, що не варто вдаватися до ескалації проти союзників США по НАТО, зокрема проти Естонії, Латвії та Литви. Під час переговорів глава ЦРУ також закликав Москву припинити військову та економічну підтримку Ірану, зокрема припинити передачу зброї і оборонних технологій. Редкліф також закликав Росію не надмірно реагувати на можливе посилення санкцій проти країн, які підтримують економічні зв'язки з Іраном. Але сама так звана Російська Федерація і є тією країною, яка підтримує економічні зв'язки із Іраном. Більше того, Російська Федерація надає космічну розвідку Ірану для того, щоб той завдавав ударів по американських об'єктах на Близькому Сході. І Сполучені Штати Америки це прекрасно знають, але і далі терплять. Ми із вами не будемо зупинятися зараз на темі Ірану. Нас, зрештою, більше цікавить російсько-українська війна. Так от, я думаю, що інформація із західних видань достовірна щодо того, що Владімір Путін готує вторгнення або якусь іншу операцію до країн Балтії, тому що якраз після оцієї розмови у Москві Редкліф полетів до Риги, і зараз його літак вже звідти вилетів, він мав приземлитися у Сполучених Штатах Америки. Те, що росіяни збираються розв'язати війну у Європі, це секрет Полішинеля. Вони про це говорять буквально прямим текстом. Владімір Путін погрожує і Польщі, і країнам Балтії, тому я абсолютно не здивований. Западные территории нынешней Польши – это подарок Сталина полякам. Наши друзья в Варшаве подзабыли об этом. Мы напомним. Ну, то есть надо бить не по полю в Люблине, а уже, наверное, по Жешуву. До конца 2026 года какая-то неприятность может случиться с Прибалтикой. Вдруг
По-перше, у Кремлі розглядають країни Європи як ворожі, тому що вони допомагають нашій країні вистояти у російсько-українській війні. По-друге, для Владіміра Путіна дуже важливо показати російському населенню бодай якісь побєди, а у війні проти України перемог у нього зараз немає. Тому він, навіть не припиняючи війну проти нашої країни, може справді почати якусь обмежену операцію проти Польщі, проти Латвії, Литви або Естонії. Тим паче, що по-третє, у Владіміра Путіна якраз є відповідна геополітична ціль. Вона полягає в тому, щоб розвалити Північно-Атлантичний альянс. І ми з вами про це вже говорили неодноразово, але я повторю. Владімір Путін може організувати невелику військову операцію на території однієї із країн Балтії, наприклад, у Естонії, захопити місто Нарва для того, щоб випробувати альянс на міцність. Тому що якщо російські війська захоплять будь-яку територію країн НАТО, а потім не буде рішучої військової відповіді, а почнуться консультації, переговори, жування, самі знаєте чого, то це означатиме, що 5-та стаття не така вже і серйозна гарантія безпеки. Якщо 5-та стаття не працює, то тоді Північно-Атлантичний альянс не може існувати далі. І як би ми із вами не сміялися із Трампа, який дуже любить Владіміра Путіна, він усе ж таки не дурень і розуміє, що це серйозно послабить і самі Сполучені Штати Америки і покаже Трампа слабким президентом. Йому це невигідно. Тому він і відправив Редкліфа на переговори до Москви. Але за заявою самого американського президента, директор ЦРУ літав до Москви по якихось рутинних питаннях. Знаєте, директор ЦРУ, він взагалі кожні вихідні просто так літає до Москви попити чайок у Кремлі. Це цілком нормальна звичайна ситуація, не варто хвилюватися нікому. Можете сказати, чому наш директор ЦРУ полетів посеред ночі на зустріч із росіянами? Так, ну нічого з переліченого. Він там, знаєте, такий собі напіврутині, а справі. Не хотілося б розчаровувати людей. Ми б хотіли, щоб війна з Україною закінчилася. Я переконаний, що іще одна війна у Європі, яку розв'яже Росія, неминуча. Але наші партнери могли б її уникнути, якби вони діяли більш рішуче, якби вони більше допомагали Україні. Тому що та допомога, яку ми отримуємо зараз, це називається, аби ми просто не впали, але не для того, щоб ми завалили оце тимчасово існуюче непорозуміння під назвою Російська Федерація. Наші партнери могли би робити значно більше. Тим паче, що за росіян воює вже і Північна Корея. Вона навіть балістику росіянам постачає. Але ви самі знаєте, яка зараз у нас із вами реальність. Реальність наразі така, що оскільки наші партнери доволі нерішучі і бояться росіян, самі росіяни це сприймають за слабкість, і тому вони обов'язково нападуть на них. І тут мені шкода, дуже шкода країни Балтії, які опиняться під цим ударом, тому що якраз то вони в силу своїх можливостей роблять дуже багато для України. Але загалом європейські країни намагаються зараз заперечувати реальність, а вона полягає в тому, що війна Росії проти них вже триває. І росіяни самі про це кажуть. Эта война уже идет. Просто мы ее не называем войной. Мы идем в войну с Европой. Росіяни вже відправляли до країн Європи неодноразово свої безпілотники, вони здійснювали диверсії, Польщу атакували росіяни ракетою, тому так, ця війна вже триває, просто вона іще не перейшла у гарячу фазу. Мені дуже сумно усе це спостерігати, але все одно ми з вами маємо своє робити і максимально нашому війську далі допомагати. А воно за минулу добу завдяки вам отримало іще 115 нових FPV. Ми, підрозділ протидії БПЛА «Коктейль», бригади «Хижак» Департаменту патрульної поліції, дякуємо Сергію Стерненко, Олександру Скарлету та спільноті Стерненка за надані нам 20 нічних дронів «Стінг», які дозволять зробити наше небо чище. Дякую вам за допомогу і слава Україні! Героям слава! Бажаємо слова. 105-й прикордонний загін знову на зв'язку. Що це означає? А це означає, завдяки вашим донатам та спільноті Сергія Стерненка ми отримали 50 таких чудових дронів, які будуть палити дуби російським окупантам. Слава Україні! Героям слава! Підрозділ FPV мотопіхотного батальйону 30-ї бригади. Дякую спільноті Стерненка за передані 15 FPV на оптоволоконному зв'язку. Кожен ваш донат наближає нас до перемоги. Підтримуйте українське військо. Слава Україні! Героям слава!
Українська армія – це гарант безпеки і України, і так виглядає, що усієї Європи. Тож будьте у війську або для війська та максимально допомагайте силам безпеки і оборони України.